Красивий будинок, затишні двіра, на паркані сонячні колектори. Ці панелі нині забезпечують усе обійстя В'ячеслава дармовою електроенергією. Панель можна повертати дуже легко. В такому положенні вона знаходиться вранці, коли схід сонця, і сонце впирається в панель, дає максимальну генерацію. От. Коли сонечко переходить в зеніт, краще панель повернути. 500 кВт електроенергії в місяць – це понад 800 гривень комунальних. Стільки родина Загурських витрачала до появи електропанелей. Тепер вони не те, що не економлять, а заробляють на сонці гроші. В рік виходить близько 1500 євро прибутку. А все тому, що зайві кіловати продають державі. За годину літом я можу згенерувати стільки, що я можу цією електроенергією користуватися цілий день. Щоб заробляти ще більше, В'ячеслав зробив свою оселю максимально енергоефективною. Перед нами котел. Він є котел типу турбо, але він є незвичайний, він є конденсаційний. В конденсаційному котлі навіть циркуляційний насос споживає від 4 до 40 Вт всього-навсього. Якщо в звичайному котлі такий же насос споживає біля 100 Вт. Встановити такі сонячні колектори можна не всюди. Оптимальний варіант – дах чи огорожа. На землі ж протизаконно. Енергетики розповідають, на Прикарпатті справжній бум на домашні електростанції. В області їх нині більше сотні. Це десь займає близько 20 днів. Тобто при наявності вже збудованих і встановлених електроустановок, якщо вже є всі дозволи і відповідно надані всі документи, йде процедура допуску до наших мереж. І після цього, за підсумками допуску, ми також накладаємо договір про купівлю електроенергії за зеленим тарифом. Щоправда, коштує домашня електростанція не дешево, приблизно 15 тисяч доларів. А щоб почати на ній ще й заробляти, треба запастися чималим терпінням і часом. Приблизно років через 8 вона повністю окупиться і почне приносити чистий прибуток.